У світлі судової реформи є підстави поговорити і згадати про справедливість у ще одній чутливій і резонансній справі – розстріли на Майдані 8 років тому. Так, уже минуло 8 років. І за цей час зі справи про ті криваві події у суді опинилося аж дві. Решту і досі розслідують. І сьогодні слідчі різних відомств, прокурори зустрічалися з громадськими активістами, членами родин загиблих, аби зрозуміти, а чи є, бодай, примарна надія на встановлення справедливості і коли її чекати. Сергій Барбу був на цій зустрічі. Розпал Євромайдану. Січень 2014-го. Азовий гранат. Вогнехрещі. На вулиці Грушевського розпочинається протистояння. Недільне віче євромайданівців переросло у ходу до Верховної Ради. Урядовий квартал перекрив Беркут. Народ хотів спокійно пройти до Верховної Ради. Міліція заблокувала. А що стається робити? Протистояння тривало три дні. 22 січня беркутівці пішли у наступ. Того ж дня стало відомо про перші вбивства протестувальників. Це Сергій Нігоян з Дніпропетровщини. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Громадянин Білорусі Михайло Жизневський. Держитесь. Не здавайтесь, єднайтесь. Єднайтесь і ви побідите. Львів'янин Роман Сеник. Сварила його. Чого ви там стоїте? Він сказав, я стою за тебе, за твоїх дітей і за твоїх внуків. Киянин Олександр Бадера. Нам весь час розказують, як іде слідство. Які величезні перепони. Ми все ж таки сподіваємось, що ДБР, працівники прокуратури подолають всі ці перешкоди, нададуть до суду всі необхідні матеріали. Але поки що про це говорити зарано. Очевидний прогрес є лише в одній справі – у вбивстві Юрія Вербицького. 22 січня 2014-го у лісі під столицею знайшли його тіло з ознаками тортур. В цьому провадженні за результатами розслідування притягнуто 19 осіб і, відповідно, встановлені обставини викрадення, катування, притягнуто до кримінальної відповідальності низку цивільних осіб, в тому числі організаторів так званих тітушок, які спільно співпрацювали із органами внутрішніх справ. Саме Юрій Вербицький, як встановило слідство, став першим убитим під час Революції Гідності. Загибель інших героїв Небесної Сотні, які загинули 22 січня 2014-го, розслідують і досі. У кримінальному провадженні призначено ряд додаткових експертиз, які наразі тривають. І ми надіємося, що за їх висновками ми все-таки прийдемо до встановлення об'єктивної істини у провадженні. Підозрюваними у цих убивствах є беркутівці, відзвітували в Державному бюро розслідувань. І додали, смертельними для активістів, зокрема Михайла Жизневського та Романа Сеника, стали постріли з помпових рушниць. Кулі від цієї зброї мали використовувати для зупинки транспорту. А на озброєнні ці рушниці були в Беркуту. Слідчі додали, їм вдалося встановити самовидців перших убивств активістів Революції Гідності. Досягнення в цих справах, які ви почули, вони реально є. Реально було прохання від нас, як потерпілих, сказати про це, але більш завуальовано для того, щоб не заважати слідству, тому що досягнення є і результати не за горами, направду. Сергій Барбо, Василь Кобець, 5-й канал.